Мінус ще один ворожий СУ. Наші військові на Краматорському напрямку приземлили російський штурмовик, який обстрілював позиції підрозділів Сил оборони. Ціль була знищена влучним пострілом із переносного ракетного зенітного комплексу, повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». І саме зараз на екрані ви бачите кадри успішної роботи бійців 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Чи вижив екіпаж ворожого літака, наші бійці з'ясовують. І зараз маємо змогу поспілкуватися з бійцем 28-ї окремої механізованої бригади Олександром на позивний «Фенікс». Саме захисники цього підрозділу збили ворожий СУ у небі над Донеччиною. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Вітаю, Україна. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, взагалі, як часто ворог використовує авіацію на лінії зіткнення? Я вам скажу, дуже часто ворог застосовує авіацію кожен день. Іноді буває таке, що і по декілька разів на день. Але ми готові до цього, ми знаємо, що з ним робити, тому чекаємо, нехай залітають. От ви кажете, що готові і знаєте, як збити. А наскільки взагалі складно збити літак ще із землі? Я вам скажу, це дуже тяжка робота, дуже клопітлива. Дякуючи, звичайно, нашим партнерам іноземним, які надають нам зброю. Правда, дуже мало, хотілося б більшої кількості. Тоді ми б, я думаю, більше б їх збивали б на протязі цього часу. Я думаю... Знаєте, от як ви, над вами, коли літак пролітає наш, кожна цивільна людина боїться, правильно? А тут під шквальним вогнем на лінії зіткнення з противником люди збивають. Тому я думаю, ви розумієте, що це дуже-дуже складно. А якою зброєю взагалі можна збити з землі винищувач? І якщо можете сказати, чим вам вдалося його збити? Я не буду розкривати карти всі, чим нам вдалося збити, але винищувач і взагалі повітряну ціль противника можна збити любою зброєю, яка є у нас на озброєнні протиповітряної оборони. Тому було б її тільки трохи більше, було б краще. Ви кажете, що дуже складно це зробити, збити винищувач. Як ви вважаєте, от в цьому випадку, це все-таки була більше вдача чи професіоналізм наших військових? Я думаю, вдача – це на риболовлі. Там або клює, або не клює. А у нашій нелегкій праці – це все ж таки професіоналізм. Перш за все, це професіоналізм командування, який в кожній дрібниці вирішує, як завести військовослужбовця на позицію, як підвести продукти харчування, навіть і самі боєприпаси. Також професіоналізм військовослужбовця. Для того, щоб зробити такий вчинок, потрібно мати сталеві нерви. Це по-перше. Я вам скажу правду, ми дуже давно планували цю операцію і дуже давно хотіли досягти цієї мети, і у нас воно вийшло. Я думаю, що дуже здорово, що у противника на одну Су-25 стало менше. Тим самим ми наближаємось до нашої перемоги найшвидше. Тобто це не випадковість? Це спланована операція? Звичайно, це спланована операція, звичайно. Кожне бойове завдання ми плануємо заздалегідь, і вдачі, я вважаю, що вдачі тут немає. Це високий професіоналізм, тим паче військовослужбовець, який зробив пуск, він з першого дня війни на позиціях, він працює, тому, я думаю, командування також з першого дня війни планує ці всі операції. Тому, я думаю, у нас вже є опит, як і в командирів, так і військовослужбовців. Тому, я вважаю, це високий професіоналізм. Пане Олександре, у перших повідомленнях про збиття ворожого літака не було інформації про долю двох російських пілотів. Що про них зараз відомо?
Я гадаю, що двоє пілотів загинули. Так як ви бачили на відео, виключали відео до цього. І наша аеророзвідка також показала відео. І ми не бачили там капультування пілотів. Тому я думаю, все ж таки вони загинули. Тому що на відео було видно, як пілоти капультуються. Тим паче винищувачі літають зараз на дуже низьких висотах. І там дуже мало часу для того, щоб зробити це. Тому що все-таки я вважаю, що та й мої побратими, що вони все-таки загинули. А після того, як ви збили літак ворога, росіяни почали більш обережніше літати над цією територією? Ну, я вам скажу, звичайно. Вони теж люди, хоч і погані, але вони все-таки бояться залітати. Вони до цього залітали там на високих відстанях, на дальніх відстанях, там 5 і більше кілометрів. А зараз після того, як мінус один літак, то вони почали рідше залітати і почали на дальшу відстань залітати. Тобто зараз вони, якщо ми там і можемо побачити, то це 7 кілометрів і більше. За 7 кілометрів їхні літаки, сподіваюся, нам більшої шкоди не нанесуть. Тому я сподіваюся, що після цього вчинку і після цієї події вони взагалі до нас залітати не будуть, ну, як і на всі інші лінії фронту. Уточніть, будь ласка, це вперше вашій бригаді вдалося знищити ворожий винищувач? Ну, офіційно підтверджена інформація і по відео так, вперше. Але хлопці робили пуски зимою минулого року, також в цьому напрямку. Було підбито літак, але там була якби не підтверджена інформація. Але ми все-таки вважаємо, що це вже другий, але офіційний – це перший. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. І дякуємо вам за те, що ви робите для всієї України. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, дякую, слава Україні. Героям слава. Нагадаю, це був Олександр з позивним «Фенікс», боєць 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу.